На території Лаври відкрилася Великодня країна. Виставка ярмарок, приурочена Великодню, зібрала понад півсотні майстрів з різних куточків України. До столиці вони приїхали показати свої вироби та навчити всіх охочих своєї справи. Кожен може побачити, як зліпити горщик чи правильно розмалювати писанку. На цій виставці побував і наш Володимир Карабан. Відвідувачі виставки зустрічає ось таке от дзеркальне яйце. Висотою понад 3 метри воно складається із більш ніж 16 тисяч маленьких шматочків. Уже менш ніж за тиждень сюди прийдуть представники Книги рекордів України, щоб зафіксувати найбільшу скульптуру із дзеркала. Тут усе вітчизняне і ручної роботи, шкіряні та дерев'яні вироби, навіть мило зварене з ексклюзивними рецептами. Інеса навчає техніці малювання, розповідає, головне – правильно наносити фарбу на виріб довгими мазками. Потому что тогда краска ложится на изделие ровно и красиво. Тяжело научиться? Нет, у меня рисуют дети, начиная от 3 лет даже. Это легко. Как бумага, как обычная бумага такая, как 3D фигурка. А ще тут можна погончарувати. Діана каже, із глиною працює вже втретє. Цього разу ліпить горщик. Я ліпила горшок із глини. А що, понравилось или нет? Да. Мені подобається ліпити, у мене вдома дуже багато пластиліна. Виставку ярмарок влаштували благодійники. Кажуть, один із найцікавіших експонатів – дерево, обвішане писанками. Тут ви можете бачити більше 600 яєць. Це нам предоставило на нашу просьбу 317-я школа. В основному це були класи від 3 до 6 класу. Тобто ці паралелі, їм дали завдання на образотворчому мистецтві. І от вони буквально цілий місяць сочиняли і робили. Розписували ці прекрасні яйця. Подивитись на великодні вироби можна до 3 травня. Володимир Карабан, Микола Чоботарьов. Новини на Першому.